Меня зовут Маріанна Вишемірська. Я сама родом із Донецька. Її фото облетіло увесь світ. Тоді, у березні 22-го, росіяни скинули авіабомбу на маріупольський пологовий будинок. Це відбувалося 9-го числа в 3-й больниці Маріуполь. Неймовірно, але після того, як окупанти ледь не вбили її, з ще ненародженим немовлям, Маріанна Вишемірська голосує за диктатора Путіна. І там вже дуже показово, вона не просто поставила підпис, а ще по московському, на московській цій сечельник, чи як воно перед хрещенням, перед водохрещенням. Тобто все так знаково, скрепно. У березні 22-го росіяни скинули на пологовий авіабомбу. Фотографи агентства Associated Press Євген Малолєтка та Мстислав Чернов на місці атаки роблять два знімки. Згодом вони шокують увесь світ. Одна з породіль померла разом із дитиною. Маріанна вижила. Зараз я знаходжусь в Москві, займаюся благотворительними місіями. Ось у цьому інтерв'ю про кремлівським ресурсом дівчина з Пологового озвучує російську тезу. Нібито ніякого авіаудару не було. Ми сиділи, обговорювали пакунок малюка, що там внутрі, і ми услышали, як прогремів снаряд. Хоча в перші хвилини після атаки про літаки говорять самовидці подій. Будинок журналіста Миколи Осиченка був за якихось 500 метрів від того самого Пологового. Цей бомбовий удар ми чули, гул самоліту ми теж чули, але ж вона, бачите, не чула. Вона стала на ці пропагандистські рельси. Радник міського голови Маріуполя говорить, до повномасштабного вторгнення Росії і блокади міста Маріанна була нікому невідомою дівчиною. Вона переїхала до Маріуполя з окупованої частини Донеччини – Макіївки. Тут вийшла заміж і чекала на дитину. Була б'юті-блогеркою. Андрющенко каже прямо – патріотичними поглядами Маріанна ніколи не відзначалася. Наші маріупольці її знають, ніхто не здивований, тому що, як знаєте, кажуть, вона ватна була завжди. Російська пропаганда досі називає Маріанну маріупольською Мадонною, а та натомість розповідає, як добре стало жити в Маріуполі. Бреше, що тут все відбудовується. Город відновлюється, город відстраювається. Вона донеччанка, вона переїхала в Маріуполь у 20-му році, вийшла заміж. Якщо ти така прихильниця руського миру. Чого ти їхала? Чого ти їхала в нацистське місто? Одразу після окупації Маріуполя Росією Маріанна чкурнула до Москви, а через півроку знову повернулася до загарбаного Маріуполя. В одній зі шкіл роздавала кульки з кольорами прапору країни-терористки. У серпні 22-го Вишемірська приїхала до Оленівської колонії. У розмові з нашими полоненими поширювала російські фейки про полк Азов. Просто показова історія про те, що для нас, про те, що не всіх вилікували російські бомби. Маріуполець Микола Осиченко вважає, через Маріанну і подібних зрадників і зрадниць Кремль створює ілюзорну картинку нібито мирного життя в Маріуполі і намагається показати, мешканці окупованих територій нібито можуть знайти своє місце на болотах. То їй надали житло, їй надали грошики, і її місія в тому, навіть не в тому, щоб збирати підписи для Путіна. На те всім і Путіну також начхати. Її місія в тому, щоб показувати мешканцям окупованих територій, що все добре, що це Росія, вона допомагає. А щоб цього не сталося, Україна має гучніше розповідати світові про варварські злочини Росії в Маріуполі, яке до приходу російських танків було квітучим містом, а нині перетворилося на руїни і братські могили. Одним із таких голосів на весь світ має стати фільм «20 днів в Маріуполі». Фотографа до документаліста Associated Press Мстислава Чернова. Днями стрічка увійшла до списку номінантів на премію «Оскар» як найкращий документальний фільм. Хорошо, що тут є преса. Знімайте. This is painful to watch. But it must be painful to watch. Вони нанесли бомбовий удар. Вон там! Хірургічний корпус! Вон там! Мама ж не знаєш, куди біжати. A brain will desperately want to forget all this. But the camera will not let it happen. Ганна Рибалка, 5-й канал.
Допомога Україні під загрозою. Угода про безпеку кордону США з Мексикою може зірватися. До неї Білий Дім хоче прив'язати і безпекове фінансування України. На сенаторів-республіканців посилив тиск Дональд Трамп. Екс-президент радить взагалі відмовитись від угоди, якщо вона, далі цитата, не буде ідеальною. Це знітило навіть деяких однопартійців Трампа. Вони вважають, що Трамп відверто саботує процес, намагається зірвати перемови, щоб зашкодити Білому дому. Про це пише видання The Guardian. Водночас на свій бік прагне схилити Мітча Макдоналла, лідера меншості республіканців у Сенаті. Напередодні сенатор допустив, що питання кордону і кошти Україні можуть бути ухвалені окремо, але згодом виправився і казав, що журналісти його нібито неправильно зрозуміли. Він все ще підтримує єдиний пакет допомоги. Продовжити перемови у Сенаті закликав і Білий Дім, інформує видання «Політико». Адміністрації президента США вже вривається терпець, але Дональда Трампа критикувати Білий Дім не поспішає. Вони впевнені, що атаки на екс-президента похивають будь-які перспективи досягти угоди. Високий ризик загострення на Корейському півострові. В найближчі місяці КНДР може розпочати бойові дії проти Південної Кореї. Про це американські посадовці розповіли виданню New York Times. Зізнаються, риторика Кім Чен Іна стала радикальнішою. Почастішали провокації Пхеньяна проти південної сусідки. Але повноцінне вторгнення мало ймовірне, додають співрозмовники. КНДР готує щось на кшталт воєнної акції. Велика війна зараз не в інтересах Кім Чен Іна. Економіка Північної Кореї піднімається, і це завдяки військовій співпраці з Росією. КНДР продає Москві балістичні ракети і пускові установки до них. Вартість однієї боєголовки може сягати мільйона доларів, припускають фахівці. Так само і торгівля зброєю – ще один фактор проти великої сутички на півострові, оскільки бойові дії вимагають великої кількості боєприпасів. Не проти вступу до НАТО, але в обмін на вже окуповані території. Кремлівський диктатор Путін нібито готовий до мирних переговорів з Україною. Принаймні, про це повідомляє агенція Bloomberg, посилаючись на джерела в Кремлі. Що нібито Москва надіслала Вашингтону чіткі сигнали про готовність. Зміст повідомлень достеменно невідомий. Припускають, що нейтральний статус України вже не в пріоритеті Кремля. Натомість Путін хоче заморозити лінію фронту, щоб надалі тримати українські території окупованими. У США ці сигнали всерйоз не сприймають. Вони мають сумніви щодо готовності Росії до мирного процесу. Відреагували і в Кремлі. Речник Путіна Пісков заявив, що ніяких сигналів Кремль нікому не надсилав, а інформація у видання Bloomberg – це брехня. Питання дерусифікації і декомунізації в Україні досі залишаються актуальними. Якщо Леніних і Марксів у містах і селах вже немає – то Гагаріних, Некрасових і всяких Пушкіних ще є. У Закарпатській області наш журналіст рушив вулицями і площами імені Пушкіна, і от на Пушкін, на вулиці Пушкіна, в селі Пушкіно, місцеві селяни і самі того не усвідомили, як опинились у центрі уваги російської пропаганди. Юрій Кравчук – депутат Мукачівської міськради та захисник України. Один з активних дерусифікаторів регіону. Якраз ми стоїмо на початку вулиці Пушкіна, але її перейменували ще десь у 2016 році. Частину вулиці Пушкіна в Мукачево, Колоратуші перейменували на Духновича, трохи далі – школа імені Пушкіна та погруддя російського поета. Але це в минулому. Школу перейменували, погруддя знесли. Сталося це у перші тижні військової агресії Росії проти України. І друга частина вулиці Пушкіна стала Соборною. Тільки-но в місті заспокоїли, що наче все декомунізували та перейменували, аж тут – нові знахідки. У місті десь близько 500 вулиць, майже 500 вулиць, і десь вони ще проскакують. От, наприклад, у листопаді ми ще знайшли вулицю Кошового, там десь таку малюсіньку, але вона була. Ми її знайшли і декомунізували. Там Левітана якусь вулицю, там ще щось. От такі десь знаходимо, щоб просто пропустили випадково. А це вже Ужгород, площа Пушкіна. Тут теж демонтували пам'ятник поету в перші тижні повномасштабної війни. Пепел це зняло густо. Але не весь постамент та написи на ньому лишились, а площа й надалі носить ім'я Пушкіна. Пропозиції були щодо Малого Галаго назвати площу Героїв, але вона не пройшла до кінця громадських обговорень.